Всім привіт! Зараз я буду знімати розпаковку роутера, який я придбав в магазині Allo. Роутер має назву Netis N3. Ну що ж, почнемо. Комплектація складається з інструкцій, гарантійного талону, блоком живлення на 12 вольт 1 ампер. От так воно виглядає. Самого роутеру. Роутер має 4 антени, гігабітний LAN, 3 порти, це також RG45, наскільки я пам'ятаю, цей кабель називається. А взагалі, я цей роутер вибирав довго і у нього найкраще співвідношення ціна-якість. Тому що інші роутери коштують примірно так само, але там немає гігабіту. А це самий найдешевший гігабітний роутер. І в нинішніх реаліях, коли світло виключають і потрібно переходити на автономних провайдерів, це був єдиний найдешевший роутер, в якого дійсно добрі відгуки. Я перечитав всі відгуки і там середня оцінка 4,8. Тобто це вказує на те, що роутер дійсно добрий. І всім рекомендую магазин Allo. Замовляйте там. У них найкраща ціна та якість.